Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх улюбленців. Хто ж такі домашні улюбленці? Подумайте, будь ласка. Так, це тваринки, які живуть поруч з нами вдома. Це можуть бути і котики, і собачки, і хом'ячки, навіть папуга та рибки. Вони живуть з вами, ви про них піклуєтесь, годуєте, доглядаєте, а якщо вони захворіють, ви їх лікуєте. А зараз я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Петрик, собака і кошеня». Слухайте, будь ласка, уважно. Маленький хлопчик Петрик ішов стежинкою в саду. Бачить, біжить назустріч чорна кудлата собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до нього притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку до нього і жалобно м'явчить. Петрикові стало соромно перед кошеням. Він узяв його на руки, розгнівався на собаку і пішов їй назустріч. Собака зупинилась, злякано подивилась на Петрика та сховалась у кущах. Дітки, ви уважно слухали? Так, а зараз ми це перевіримо. Дітки, скажіть, будь ласка, кого злякався Петрик? Так, правильно, собаку. Скажіть, будь ласка, а кого ж врятував Петрик? Так, кошеня він врятував. Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, чому Петрикові стало соромно перед кошеням? І він його врятував. Так, Петрик великий, а кошенятко маленьке. Тому Петрик врятував кошенятка маленьке від великої собаки. Дітки, а зараз ми з вами спробуємо це оповідання розповісти та замалювати, щоб нам було легше його розповідати. Будь ласка, приготуйте папір та фломастери. Так, починаємо з вами розповідати та малювати наше оповідання. Хлопчик Петрик, малюємо хлопчик, голова та прямокутник. Так, хлопчик Петрик йшов доріжкою. Ось такі дві рисочки. Йшов стежиною. Де він йшов? У саду. Так, дерева. І побачив кого? Собаку. Ось так ми замалюємо собаку. Та раптом до Петрика притулилось мале кошеня. Малюємо знову Петрика. Так, і кошеня, кошеня маленьке, і вусика, яке втекло від собаки. Кошенятко, знову малюємо кошенятко, притулилось до Петрика. І просила його захистити. Петрик, знов малюємо нашого Петрика, хлопчика, взяв кошеня на руки, тому ми кошеня малюємо угорі. І розгнівався на собаку. Собака злякалась та заховалась у кущі. Дітки, ось ми з вами і намалювали наше оповідання за допомогою карток-схем. А зараз ми з вами його перескажемо, але вже за допомогою наших карток. Пригадуємо, хлопчик Петрик йшов доріжкою в саду, побачив велику собаку та злякався її. Та раптом до нього підійшло маленьке кошенятко, яке тікало від великої собаки. Кошенятко
попросила Петрика захистити його. Петрик взяв кошеня на руки та прогнав собаку. Собака злякався та заховався у кущах. Дітки, я впевнена, що у вас все дуже гарно вийшло. А подумайте, будь ласка, а що ж трапилось далі з кошеня? Петрик його врятував. Давайте подумаємо. Мабуть, Петрик забрав його до себе додому. І в нього появився новий друг, домашній улюбленець. Петрик нагодував кошенятко, пригостив смаколиками та залишив його у себе вдома жити. Тож, малята, будьте такими ж добрими до наших менших друзів, як і Петрик. Захищайте молодших наших друзів, коли ви бачите, що їх хтось ображає. Я бажаю вам гарного дня. До побачення, до нових зустрічей.